ваше ставлення до мобілізації? Погане. Чому? Хай воюють ті, що почали. У мене не той вік, що йти служити. Це дуже важкий вопрос. Зараз вибачаюся. Навіть не можу про це щось сказати. Дуже недобре. Чому? Дуже недобре. Бо і син теж. Вже повістку мав один раз. Тільки учиться і за то не забрали. Так що. Мобілізацію я вважаю як українка, що це необхідно. Лихо тільки в тім, що донеччани, луганчани не залишили свою землю, молоді люди, перейшли сюди в західні області. Тут їх приймають люди, нянчать їх дітей, кормлять їх, а вони не захищають свою землю. В цьому біда. А те, що росіяни порушили наші кордони, то велика небезпека. І я вважаю, що в такому разі необхідна мобілізація. Дуже тяжка справа. Якщо по правді, то є така справа, скажімо так, по правді, що ненька Україна, мені стидно за Україну. Як громадянин України, мені за нею стидно, тому що керівництво не дбає, це раз. Ну і, як кажуть, у нас в разі війни Федір вдома, то я б йшов, але немає за що, тому що там ті, що сидять наверху, нехай між собою розберуться, не гноблін нашого, каже, брата, не той, що сидить. Ну, кріпака, бо люди взяли людей під ноги. І з мобілізацією взагалі не понятка, якщо на мене. А ваше ставлення до мобілізації? Отрицательное вообще к войне отношение. Так, соответственно, и мобилизация тоже. Если то уже положительно по ним, потому что надо мобилизовывать. А против войны.